Бачите, така набивать затишна камерна обстановочка. Ялиночка. 2024 рік. Картини. Ще згадав випадок, тож люди дивились на це. Ніби музей, ніби кераміки. Вона випадок прийшли. Ну, не знаю, будь кияни. Ну, чому я думаю, що кияни? Бо люди, в яких є метро. Кажуть, смотри, в Трускавці метро. Станція метро. Можливо, справді схожий бівет на якусь станцію метро в якомусь місті, але це ж не означає, що в Трускавці метро з'явилось, правда? Нагадався мені цей випадок. Люди гусака побачили. Хочете вірте, хочете ні, ну. Але тут на русське Рождество людей в Трускавці значно більше, ніж на наше українське було. Вечірнього життя. Година сьогодні пізня. Я не раз казав, що ресторани в Трускавці перебувають на такому рівні розвитку, що можуть тобі дозволити не працювати. Ні на Новий рік, ні на Різдвяні свята. Вони краще ми відпочинемо, ніж заробимо той мільйон гривень. Ми і так свій мільйон заробимо потім після свята. Трошки якісь розваги є на Різдвяному ярмарку, діти колядували, чи хтось таке враження на супілці грає. О, я сподіваюся, що на супілці, що музичний слух не підвів мене. Можливо, ми зараз підійдемо, побачимо. Навіть. Мелодія Бокса рождає. Так, ми вже біля ярмарку. Народ активно сперечається там, коли буде старий Новий рік тепер. Він вже був. Він припав на Новий і вже був. Але що?
хто ж це таке повірить. Вже не раз помічав, що люди у будь-які дурниці вірять набагато активніше, ніж правду. Так притаманно людям. А, Тинка Миколай. Солдати охороняють ярма. Колесо не світиться. Сьогодні млинці вже нікого не цікавлять, бачите. Не дотне праворуч. Знали ми колядників трошки.
колядки закінчуються дуже швидко, якщо ніхто не кидає гроші, правда? Правда, правда. А як з Мироталя активно виїжджає? Фонтанці гарно блимає. Якщо що, це не 3 часа ночі. Це так плюс-мінус 20.15. Ну так, бачите. Точно 20.15. Тисячі вогників, готель, квартир. Ні, десятки тисяч. Тисячі це я так применшу. Красивок на місці.
значить, заповнюсь апартаментів сонце. На кімнати світиться на той бік, ну і та сама на той бік світиться. Та сама на той бік світиться. Та все. Всі, мабуть, гуляють, ми всіх зустріли.